Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин Віла Віва, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну втулку до заднього велосипедного колеса на модель велосипеда Україна чи Мінський велосипед. Це велосипедна втулочка розрахована на гальмування ногами. Ця втулка має 36 отворів, тобто вона розрахована на велосипедний обід, де 36 шприг. Втулка кріпиться на колесо, завдяки колесо кріпиться на велосипед завдяки гайкам. І ножний тормоз кріпиться завдяки хомуту. В комплекті ця втулочка, як ви бачите, в розобраному стані. Але зібрати її дуже зручно, дуже легко, без всяких зайвих якихось навантажень. В комплекті, як ви бачите, є сама втулка, і до неї ось ідуть такі додаткові запчастини. Мається на увазі зірка, хомут, ось що є. Ось у нас є у втулочці дві гайки, які закручують колесо на рамі велосипеда. Вони в комплекті. Потім у нас є стопорне кольце і є ось це кольце. Спочатку ми одягаємо кольце оце на частину, так, ось сюди. Потім ми одягаємо зірку, зірка на 19 зубів. Треба відзначити, зірка має випуклу форму. Не треба зволікати в вірному комплектації цієї втулки, тому що буде потім погано працювати. У втулочки, ой, у зірки є зубці 1, 2, 3. І зірка, вона випуклу ось таку форму має. Її треба ставити таким чином, щоб вона наружу отак от виходила, як блюдечка. Тобто, одягаючи на втулку, як тарілочка, ось отак вона повинна бути мати виїмку. Її зручно одягаємо на три пазли, раз, два, три, і вона міцно тримається. Після цього у нас є стопорне кольце, яке ми одягаємо завдяки зручним елементам, тобто можна взяти отвертку, викрутку, і потім вставити. Все це легко робиться. Стопорне кольце, коли ви вставили, треба трішечки просунути по колу, для того, щоб 100% стало кольце в своє місце. І все. І далі можна вже використовувати цей велосипедний елемент на велосипеді. Що є далі? Є ось такий хомут. Цей хомут завдяки також є в наличі гайка і болт. Вони для з'єднання на велосипеді. Тобто це ось так от одягається на раму, вигибається ось так от цей хомут і гайкою закріпляється. Тут йде рама. І таким чином це стопорний ричаг, який дозволяє гальмувати на велосипеді ногами. Cost break. Втулка тайванська. Насправді вона дуже гарна. Тривалий час ми продаємо в нашому магазині, ніяких нема питань. Гарантія якості, звичайно, висока, тому що все, що в нашому магазині продається, воно продається з гарантією. Виробництво цієї втулки – Китай. І це, насправді, гарний виробник задньої втулки на велосипед Україну. Якщо вам сподобався відеоогляд втулки на велосипед Україну чи Мінський, ножний тормоз, кількість отворів 36, під кількість шприг 36, ви можете завжди прийти в наш магазин Віла Віва на Харківському шосе і придбати цю втулочку. Якщо вам цікаво, поставити, у нас теж є майстерня, майстер, який може поміняти стару втулку на цю нову. Втулка насправді сталева, якісна, ніяких питань ніколи не було. Завжди якість і надійність від виробника. Приходьте, купуйте, замовляйте. Замовити можна, переходячи по посилці YouTube-каналу Віла Віва на сайт vilaviva.com.ua.
Постійним покупцям завжди гнучкі ціни.